Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Ну і навіть не дивлячись на всі ці нюанси і всі оці їхні перестановки, які відбуваються в їхньому військово-політичному керівництві, вони все одно намагаються просуватися вперед, намагаються політичними якимись своїми амбіціями продавлювати військові спроможності, що є, в принципі, ну така собі тактика, будемо відвертими. Але масштабна наступальна кампанія, яку планують організувати росіяни і яка вже відбувається на сході нашої країни, то в такому випадку Донбас – це єдине місце, де може відбутися така кампанія такого масштабу? Давайте, поки що дійсно є посилення на Донбасі. Ми бачимо те угруповання, що було, воно отримало додатковий імпульс, бачимо по сучасних, ну не сучасних картах, а оновлених картах бойових дій, бачимо, що обходять Бахмут, населені пункти, вдається їм обходити, тобто ця ось тактика обходу міст, в принципі, ну, вдається, але за рахунок великої кількості живої сили вони рухаються. Щодо інших напрямків, от тут от не берусь сказати, чи ймовірний наступ, наприклад, не знаю, там, наприклад, Сумська область, Харківська область. Так, є там дані, що вони концентрують певну кількість військових, але давай так, я завжди наводжу такий приклад. Якщо господарка покладе на стіл там 4 яблука, це ще не означає, що вона буде робити яблучний пиріг. Да? Це означає просто, що вона поклала на стіл яблуки, може вони тут будуть лежати там до закінчення віків, вони там згніють, да? Бо вона забере їх там через 3 години. Тобто нічого це не означає. Але якщо з'являються додаткові якісь фактори, там, ну, якщо там кулінарна тематика, да? Яблука, там, борошна, якийсь там пергамент, там плиту розігріває, тоді можна вже робити вже висновки, що в принципі буде готуватися яблучний пиріг або щось в тому роді. Ось наявність виключно російських військових коло наших кордонів, просто там живої сили, ще не каже, що буде повномасштабний наступ саме на цьому напрямку. Необхідна наявність великої кількості додаткових факторів, складів з ГСР, ну, паливно-мастильними матеріалами, велика кількість техніки, яка підвозиться ешелонами для прориву, рембати, які будуть ремонтувати цю техніку, шпиталі додаткові, які розгортаються. Тобто багато-багато складових, на підставі яких наша розвідка, плюс отримавши інформацію від наших західних друзів, супутникові дані, можуть сказати, з вірогідністю 95% можливо тут готується наступ, але просто так, там, що ось є люди, все, будуть тут наступ. Це, ну, це буде неправильно казати і непрофесійно. Тоді у такому випадку, чи є в них змога до річниці війни, яка от вже зовсім скоро, розпочати провокації чи спроби наступу на інших ділянках фронту і принаймні спробувати піти в наступ з якогось іншого напрямку, щоб ще більше розтягнути Збройні Сили України? Як варіант, це може бути, не забувай, що війна – це дуже непросте таке ремісло. Да? Тобто це історія про хто кого може ввести в оману, яка сторона. Ти створюєш враження, що будеш наступати на цьому напрямку, а сам готуєшся до іншого напрямку, до наступу, або взагалі в тебе немає сил. Тобто хто кого може обдурити. Тобто це дійсно дуже важка наука. Там і Судзи писав свої ці ось мемуари, книжки, да, там книжку написав велику, ну, такий узагальний Сунзи. Я кажу, що я начебто не було на світі, просто це думки різних військових, ну, але тим не менш. Тобто це дійсно велика наука. Можливо, там відволікання уваги, наприклад, наступ тут, наші військові всі кидаються на стрим цього наступу, оголяють десь інші фронти, інші напрямки, і саме там росіяни спробують наступати. Тобто такі варіанти можуть бути, але просто казати там отут буде, тут буде, це буде, ну, непрофесійно і не, ну, і неправильно. Знаєш, на The New York Times вийшла стаття доволі велика, де вони аналізували от якраз потенційні напрямки наступу росіян і потенційні напрямки наступу українського боку, куди підуть Збройні Сили. І там все зводиться, в принципі, до того, що росіяни спробують активізувати свою кампанію на Донбасі, щоб закрити там свої певні політичні мрії свого диктатора. Українці будуть цілити на Запоріжжя, конкретно на Мелітополь, щоб розрізати російську армію на два і врешті похоронити їх тут на українській землі. Але є така теза, що неспроможність Росії виконати
геть усі їхні завдання, якщо можна так сказати, через які вони почали цю війну, а це там денацифікація, десатанізація, нейтралітет і так далі, вони можуть спробувати розпочати широкомасштабну кампанію, яку вони от почали на Донбасі, захопити Донбас, і на цьому Путін говорить, все так зване СВО закінчено, цілі спецоперації виповнені. От чи можливий такий варіант? І починаємо. Ми теж про це з тобою казали, здається, місяця 4 тому. КТО, тобто ребрендинг СВО в КТО, контртерористичну операцію. Це дійсно питання зараз розглядається перед там Путін, здається, 21 числа, да, 21 повинен зробити своє там традиційне послання, да, посилання до федеральних зборів. І я начебто за плітками там планується оголосити про ребрендинг, да, СВО на КТО. Що це буде означати? В принципі, по факту, нічого. Тобто, це просто зміна старої вивіски, яка вже запліснівіла, її треба чимось заміняти свіженьким, щоб народ готувати, а то вони вже втомилися від СВО, там буде КТО, да, СВО хто. Що для них буде ще, як вони будуть позиціонувати тепер, якщо це рішення буде ухвалено, буде така позиція. Ми звільнили від України, від київського режиму територію Новоросії, хоча чомусь, ну, не Новоросія, а там дві окремі республіки, хоча, ну, де ж братні народи, що ж ви так роз'єднуєтеся постійно, у вас там митниця між собою, якісь там прикордонні застави, а Запорізька та Херсонська область це ісконно русські землі, які окуповані українським київським режимом, і ми тепер повинні їх звільнити. Тобто проводити контртерористичну операцію, тобто від терористичного київського режиму. Тобто це буде черговий етап маніпуляції, перекладання відповідальності за цю війну на Україну. Тобто буде, вони будуть вкладати своєму народу, вони ж будуть друкувати книжки, вони ж оголосили, що будуть заново друкувати книжки з історії і в правильному руслі висвітлювати цю спеціальну військову операцію. І там, я впевнений, що буде така подача, що Україна спровокувала цю війну, там багато років тому захопили ісконно руські землі, і зараз ми їх звільняємо, ми проводимо священну війну. Тобто ось приблизно такий задум може мати місце.